Шановні друзі, вітаю вас. Це програма «Тема дня». Зараз будемо говорити про Одеський театр юного глядача, про його роботу, творчий колектив і, можливо, питання, які слід розв'язувати. Я із задоволенням представляю нашу сьогоднішню гостю. Це Оксана Бурлай-Пітерова, директор, художній керівник Одеського театру юного глядача імені Юрія Олеші, заслужена артистка України. Вітаю вас, пані Вітаю. Оксано. Вітаю. Звісно, якщо ми говоримо про початок, і він вже набрав обертів, новий театральний сезон, то скажіть, будь ласка, чим він відрізняється від попереднього? Ну, він, звичайно, що буде відрізнятися від попереднього. Це наш 94-й сезон. Ми знову його назвали «Сезон нескорених». У нас дуже був гарний 93-й сезон, дуже потужний, дуже цікавий, креативний, творчий. І я думаю, що ми будемо продовжувати в тому ж дусі і ще більше опановувати різного матеріалу, гарної літератури, відкривати імена наших українських митців, дороблювати всі проекти, які ми не зробили в минулому сезоні по тим чи іншим причинам. Ми багато робимо для того, щоб відкривати нові імена. У нас, до речі, є такий проект «Невідомі відомі українці». І в рамках цього проекту ми поставили нашу крайню виставу «Джалапіта» за творами Еми Андієвської. Хочу сказати, що це дозволило колективу, знаєте, так, з таким натхненням війти в новий сезон, тому що ми не працювали дуже гарно творчу енергетику. Дуже це відродження українського авангарду, дуже цікава робота. Раджу глядачам прийти і передивитися нашу прем'єру «Джалапіта», тому що вистава саме дуже актуальна в тому плані, що вона адресована тим, хто цікавиться світом, але не все знає про цей світ. І дуже важливо проговорити сьогодні про світ, про нас в цьому світі і задати собі питання, відповісти на них. Ви не боїтесь експериментувати з режисерами? От розкажіть про це. Так, ми не боїмося експериментувати ні з режисерами, ні з художниками, ні з матеріалом, тому що ще з 17-го року наш театр став такою платформою для молодих, так скажемо, дуже талановитих перспективних митців. Це і художники, це і автори, і режисери. Тому я з задоволенням запрошую, тому що це наше майбутнє, вони дуже креативно мислять, вони живуть тут і зараз, в них не існує ніяких кліше, ніяких заборон в плані того, що вони опанували професію, але вони в цій професії розвиваються далі. І це дуже цікаво. А мені завжди було дуже цікаво, як відбувається от перша зустріч і спілкування з режисером, коли ви вирішуєте, що потрібно зробити щось нове, щось незвичайне. Ну, по-різному буває. Буває, щось театр пропонує, буває, ми вже знаємо цього режисера. До речі, режисер «Джалапіти» Поліна Коробейник, вона вже в нас вдруге ставить виставу, тому ми вже її знаємо, і ми знаємо, що її запропонувати. А буває, що приходять і просять поставити свій диплом, якусь дипломну виставу режисери, і ми розглядаємо матеріал, допомагаємо іноді, тому що, ну, це звичайно, що це дуже складно, там, в 20 років бути вже режисером, ну, але це завжди дуже цікаво. Ну, звичайно, що ми дивимося, щоб матеріал був такий, який для нас важливий, тому що от минулий сезон, цей сезон і взагалі під час війни, зараз ми дуже ретельно обираємо матеріал, ми обираємо саме те, що треба нам зараз сказати, для нас це важливо, ці питання про те, хто ми, звідки, куди йдемо, про те, що ми говоримо. На жаль, звучить абсурдно, на 33-му році незалежності, відновлення нашої незалежності, розбудови держави, ми все ще маємо українцям говорити про українців, ми маємо світу говорити про українців, які ми, що ми шляхетна нація, що у нас є героїчне минуле, що у нас тисячорічна історія, і взагалі ми дуже, нам не треба було прорубати вікно в Європу, ми вже в Європі були багато-багато віків. І оце саме важливо нам сказати, проговорити в наших темах, в наших виставах з молодим поколінням, з підлітками, з дорослими. Так, у нас, ну, це для нас важливо. Якщо говорити про постанови цього сезону, розкажіть про них, про що вони взагалі?
якщо можна так лінію загально провести? Ну, ми будемо продовжувати, як я вже, може, казала, і в вашій студії, що ну, наші такі, що театр не буває і таких функцій, як театрально-просвітницька функція, і терапевтична функція, і психологічної підтримки не дає театр, і емоційної розради. Тому цей сезон теж буде справлений саме на практичну таку діяльність для наших глядачів, тому що ми це бачимо, ми бачимо відгуки наших глядачів, ми бачимо, як театр на практиці працює. Як він допомагає людям пережити зараз дуже важкі часи і знайти надію, і якось жити далі. Тому важливі будуть у нас питання. І що можу сказати? Можу назвати теми, які нас цікавлять. Да, будь ласка. У нас дуже цікавить така постать, як Лариса Петрівна Косач, наша Леся Українка. І ми дуже хочемо розвінчати міф. Міф про хвору революціонерку, вона була не така, це дуже модернова поетка і драматургиня. Вона написала, зокрема, 20 драм для театру. І я не бачу, що в Україні дуже багато ставили Лесі Українки. Так, вона європейського світового рівня літератор, яка дуже багато зробила для розбудови саме української літератури і української культури. І ми дуже зацікавились листами Лесі Українки. І подумали, ми не можемо зупинитися на якійсь драмі Лесі Українки, яку ж ми маємо поставити зараз. І тому ми вирішили зробити такий колаж на основі... Тобто кілька, так, тем? Так, буде кілька драм у нас буде. Можу сказати, це буде і «Боярня», і «Касандра», і «Кам'яний господар», і «Руфіни Прісцила», і, може, де ще щось на основі листів, на основі цих періодів, в яких вона писала її життя. Я думаю, що це дуже буде цікава робота. Ну, це вже для дорослих чи для всієї родини от такі постанови? Скажіть, будь ласка, Скажу, що наш театр працює, ну, так ми себе позиціонуємо, що театр для всієї родини, і я хочу сказати, що у нас для різних вікових категорій є репертуар. І коли хтось питає, ой, каже, там в мене діти виросли вже, я запрошую в театр, кажу, у нас для всієї родини, ви знайдете для себе, що подивитися. Ну, це буде для школярів, це буде взагалі для всіх, тому що там, здається, з 5 класу вже починають вивчати поезію Лесі Українки. Добре було б, щоб вони теж з батьками приходили. Не думаю, що батьки багато знають, не думаю, що знають наше старше покоління. Так вийшло, так вийшло. Я така була радянська освіта. І дорослим буде дуже цікаво, навіть буде дуже цікаво. І для дітей постанови подивитися, але ж вони теж наскрізь пронизані філософським змістом. Оце ви дуже слушно зауважили, тому що у нас багато філософських якихось таких робот, і це дуже важливо під час війни. Оці питання, знаєте, який світ, як він змінюється, де ми бачимо себе в цьому світі, ну, це філософські питання, і в тому ж час вони дуже прикладні, ці питання. Також в новому сезоні ми нарешті зробимо наш проєкт, який ми започаткували ще до війни. Це проєкт по розстріляному відродженню «Червоний Ренесанс». Ми просто вже стільки зібрали матеріалу і зрозуміли, що багато теж прогалин в сприйнятті, в тому, що наше суспільство знає про розстріляне відродження. І ми будемо відкривати ці постаті такими етапами. Це теж дуже буде цікаво. Ми будемо робити десь 10 вечорів з різними іменами, а потім якось зробимо в кінці сезону це в одне велике дійство, і, можливо, навіть поїдемо на гастролі до Києва, до Харкова, як ми збиралися це зробити, тому що Одеса, Київ, Харків – це оце саме розстрільне відродження. Було оці митці, оці поети, драматурги, публіцисти, вони були зосереджені в цих містах. Пані Оксана, дуже хочеться встигнути поставити всі питання, до творчості ще повернемося, але хочу запитати про безпеку у вашому театрі. До вас приходять діти і дорослі, але здебільшого все ж таки діти, і про безпеку дуже важливо так, казати. Так, звичайно, ми дуже дбаємо про безпеку, у нас є укриття. Під час повітряної тривоги ми зупиняємо виставу, відводимо в укриття. У нас є спеціальні люди, наші адміністратори, бюлетені, ну, взагалі, це все алгоритм пропрацьований, зупиняємо виставу на якійсь такій ноті, помічник режисера це робить, потім тихенько, спокійненько заходимо до зали, щоб нікого не лякати, говоримо, що повітряна тривога, треба пройти в укриття, проводимо викриття. В укритті у нас дуже затишно, є все необхідне, також у нас є
олівці, розмальовки, книжки. Зайняти чимось дітей. Все-все, у нас багато чого є, і діти зайняті, і діти також проводять екскурсії. У нас завліт Лілія Штекель розповідає про наш театр, розповідає про наші вистави, допомагає щось робити. Глядачі, особливо діти, дуже задоволені. Працівники супроводжують дітей? Так, звичайно, так. Працівники супроводжують туди і назад, все у нас як має бути. Не можу не поставити питання про ремонт. Це питання, воно ще у повітрі зависло, чи якось є продовження, чи прокоментуйте, будь ласка. Звичайно, питання про ремонт театру юного глядача вже проговорюється, можливо, років 15. І от я просто хочу сказати, що в 20-му році був зроблений проєкт на ремонт саме даху, покрівлі і фасаду. І мали саме перед війною вже почати ремонт даху. Але війна все затягнулася, і проблема, особливо з дахом, у нас наразі існує. Я думаю, що якщо нам зробити ремонт хоча б даху, будівля не буде руйнуватися, буде більш безпечніше нам працювати, більш комфортніше для наших глядачів, тому що ми маємо ще подумати про те, що пам'ятки архітектури треба зберегти. Треба зберегти, бо коли ми бачимо, що ворог влучає в наші пам'ятки архітектури, в наші пам'ятники, в нашу освіту, в нашу культуру, ми маємо ці надбання наші зберегти і розуміти, що театр під час війни, культури, мистецтва дуже важливі. Зокрема, весь наш театр з перших днів війни долучилися до волонтерства, ми донатимо на ЗСУ, ми допомагаємо людям, які потребують допомоги. Ми приймаємо дуже багато переселенців. За минулий рік ми прийняли 17 тисяч переселенців і робимо своє таке театральне волонтерство. Ми перші, які робили вистави в бомбосховищі, коли ще не дозволяли працювати в будівлі театру. І важливість для нашого колектива, нашої місії, звичайно ж, культурної місії, культурного спротиву, вона дуже важлива. Звичайно, ми не говоримо, що не зрівнюємо себе з хлопцями з ЗСУ, які на фронті працюють, але ми вважаємо, що ми маємо зараз робити все можливе, що від нас залежить, і ради того, за що воюють хлопці, ми маємо це зберегти. Ми зберегти маємо наших дітей, ми зберегти маємо наших жінок, ми маємо опікуватися і ментальним здоров'ям, і їхнім душевним, і те, що здоров'ям, і те, що ми їм надаємо духовну їжу, це дуже важливо. Ніяк не можу звикнути до слова «війна», але ж ми живемо під час воєнного стану. Про колектив хотів запитати, чи були зміни у складі колективу, чи потрібні зараз вам працівники, є вакансії? Просто. Звичайно, війна внесла свої не дуже добрі корективи. У нас є люди, які виїхали, люди, які залишили цей театр, а можливо і країну. Також ми потребуємо акторів, ми потребуємо працівників. Зараз ми об'явили конкурс на заміщення вакантних посад першої і другої категорії акторських посад. І чекаємо молодих, не дуже молодих, всіх чекаємо до нас на конкурс. Про якісь знижки або пропозиції для внутрішньопереміщених осіб у вас є, або для закладів освіти? Звичайно, внутрішньопереміщені особи входять у нас безкоштовно. Це закон. Також у нас існують, ми робимо знижки студентам, школярам, людям похилого віку, пенсіонерам нашим. Також у нас є сертифікати. Якщо ви купляєте сертифікат, там вже йде знижка на 5 вистав. Також ми розробили абонементи, які на 3, на півроку і на рік, які вони протягом цього терміну будуть використовуватися, щоб людина платить якусь суму і вже потім вибирає вистави, на які вона прийде протягом певного терміну. Так, ми розуміємо, що зараз нам всім важко, і звичайно, що ми опікуємося і багатодітними сім'ями, і людьми у уразливих категорій. Вони в нас на першому місці, інклюзивні наші. На зустріч завжди йдете? Глядачі. У нас дуже гарна, у нас прямо з вулиці можна проїхати на інвалідних візках до залу, у нас немає ніяких перешкод, дуже широкі прийоми між глядацькими кріслами, тому ми з задоволенням приймаємо
інклюзивних наших глядачів, а також бачимо, як на практиці, зокрема, дітей за аутентичним відхиленням, як театр, як вистави на них гарно впливають. Вони буквально Оксана, розтворюються розумію, в наших залі. Розумію, що не можна так швидко, стисло сказати, але, на жаль, на завершення нашої програми хочу запитати вас, все ж таки ви можете сказати для дорослих, для всієї родини і для дітей, ось на що ви радите піти і кому? Так, театр працює, театр буде працювати за будь-яких умов. Знаходимося ми на Грецькій 48А, і я раджу піти на наші прем'єри, які відбулися в минулому сезоні. Це вистава «Поліана», це вистава «Колесанка», це вистава «Джалапіта». І хочу сказати, що і багато інших вистав у нас дуже цікавих є. Заходьте на наші сторінці в соціальній мережі. І в нас на театр для всієї родини від плюс 4 і так далі до плюс 100, як ми кажемо. І на виставу «Джалапіта» у нас, до речі, віковий ценз не передбачено. Так, це для всіх. Для всієї вистава родини. Для всіх. Пані Оксана, дякую за цю зустріч. Було дуже приємно, цікаво почути цікаві речі про театр, про роботу нового сезону. Дякую вам. Дякую за бажаю запрошення. Вам вдячного глядача і творчих успіхів. Дякую. А нашим глядачам я нагадаю, шановні друзі, що гостем сьогоднішньої програми була Оксана Бурлай-Пітерова, директор, художній керівник Одеського театру юного глядача імені Юрія Олеші, заслужена артистка України. До скорої зустрічі в ефірі.